Військовий психолог з Києва вчив миколаївців керувати емоціями. У Миколаєві відбулась 10-та всеукраїнська краєзнавча конференція. Добрий ранок, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Максименко. Стресостійкості, боротьбі з емоційним та професійним вигоранням навчав миколаївців військовий психолог з Києва Андрій Козінчук. Говорили у науково-педагогічній бібліотеці. Так як ми живемо у шалені часи, багато видатних людей, професіоналів сходять з дистанції. Не можуть впоратися зі стресом, як то кажуть, С2. У мене немає зовсім табу на запитання, на коментарі. Людям можна не погоджуватися, там кидатися, мабуть, в мене ботинками не треба, тому що тяжко промазати. А так, в принципі, інтерактив. У нас завжди інтерактив. От, і, як правило, моя місія – це оці складні наукові речі перекласти і зробити доступними. Не банальними, не простими, а доступними, щоб кожна людина зрозуміла. Тобто, навіть якщо виявиться, що прийде сюди якийсь там юнак 12 років, він має розуміти, про що йдеться. Тому тут мінімальна кількість якихось таких от умних научних слів для того, щоб люди зрозуміли. Проблеми екології, культуру та історію рідного краю обговорили школярі з 17 областей України під час 10-ї всеукраїнської краєзнавчої конференції учнівської молоді «Мій рідний край, моя земля очима сучасників». Частина наукової роботи 16-річного Андрія Знаміровського з міста Гнівань Вінницької області. Разом з вчителем виконав польову пісню воїнів УПА. Сама пісня походить з Тернопільської області, її виконували ці воїни в своїх походах. Чому саме її? Це, мені кажеться, пісня, яка може найкраще характеризувати дух тоді і їхній настрій. Андрій у секції «Історичне краєзнавство» презентував роботу на тему «Останній притулок героїв». Тема приурочена до 100-річчя Української революції 17-21 років. На тему її працювали в першу чергу з архівів. Спочатку знаходжувалися якісь дані, по яким можна було взнати про ту чи іншу людину, чи взагалі такий полк перебував на нашому місці. А далі, щоб знайти безпосередньо самі поховання, в першу чергу ми зверталися за допомогою до старших людей, тому що вони самі це застали. І я думаю, 80% усіх могил були знайдено саме по таких підсказках, можна сказати, старших людей. Конференцію проводять з 2006 року. За цей час вона вийшла на всеукраїнський рівень. Суттєві зміни є, і ці суттєві зміни полягають і в організаційному плані підготовки цієї конференції. Ми вийшли на такий більш академічний науковий рівень. Ми перейшли із проведення конференції в закладах загальної середньої освіти. Зараз ми його проводимо в закладі вищої освіти. Тобто це підвищує наш і рейтинг, і потенціал, і вигляд цієї конференції в очах наших її учасників. З однієї сторони. З іншої сторони, я хочу сказати, що змінюються і діти. Учасники цієї, навіть не хочеться називати їх дітьми, це юні науковці, вони стають, їхні доповіді стають набагато глибшими, цікавішими, різноманітнішими. Заявки на участь у конференції надіслали 180 школярів з усієї України. З них обрали 70-х. Юних науковців розподілили по 6 секціям. У секції «Екологічне краєзнавство» свою роботу, присвячену змінам температурного режиму, презентує 15-річна Єлизавета Яковенко з міста Лубни Полтавської області. Термічний режим будь-якої території визначний для більшості процесів, що відбуваються на навколишньому середовищі. В Україні середньорічна температура підвищується швидше, ніж в інших куточках планети. Тема підвищення температури повітря в нашому місті Лубни, та й загалом в Україні теж. І ми дуже часто ходили на метеостанцію, підраховували градуси, і з старих документів з 1945 року, і все підраховувалось. І у нас є група, мої однокласники, чоловік 5, і моя вчителька з географії.
Подібні заходи виховують любов до рідного краю та підвищують зацікавленість підростаючого покоління до історії України, вважає Дмитро Омельченко, заступник директора Українського державного центру національно-патріотичного виховання. Ми маємо проводити і заходи, і за формою, і за змістом такі, які б робили нашу молодь такими дійсними громадянами своєї землі, патріотами своєї землі, з розумінням того, що сьогоднішній день зробив такий виклик, що саме ми, хто сьогодні живемо, різні покоління мають бути об'єднані єдиною метою – ствердження української державності. 10 листопада на учасників чекає екскурсія «Крокуємо вулицями міста» та підбиття підсумків конференції. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цю хвилину у мене все. Передаю слово у нашу ранкову студію. Зустрінемось за півгодини.